Не дитяча боротьба, такі бажані голи та гіркі поразки. У Хмельницькому знову змагалися юні футболісти. Вже третій рік поспіль дитячий турнір організовує футбольний клуб «Новатор». І як повелося, щоразу збирає все більше друзів. Так у перших змаганнях участь взяли 6 команд. Цього року – 10. Нашими гостями на цьому турнірі вже так традиційно стають команди з міста Маріуполя, команди міста Львів, Тернопіль, Івано-Франківськ і також наші місцеві команди. Вже третій рік поспіль футбольний турнір у Хмельницькому приурочують героям АТО. Тим самим, кажуть організатори, воліють, аби діти розвивалися не лише активно та спортивно, а й патріотично. Хлопчики – це майбутні наші захисники вітчизни. І вони мають розуміти, який час ми живемо, вони мають розуміти і знати своїх героїв, вони мають давати шану їм, навіть тим, що вони зможуть. Вони можуть грати, вигравати, рости нам примірними дітьми. Не вперше хмельницький турнір навідує команда з Маріуполя. Як завжди запевняють, приїхали перемагати. Приїхали, як поучаствувати з командами з западного регіону, так же, щоб діти набирались опиту, участвували в соревнованнях, ну, і, в принципі, побіждати. Те, що турнір приурочений героям АТО, кажуть гості, важливо та дуже символічно. Вони ж безпоміж усіх учасників живуть найближче до горнила війни. А тому, як ніхто інший, знають, хто такі захисники країни. Як діти, так же їх батьки бачать, що відбувається, доносяться звуки. Тобто, непосередньо знаємо, як це все. І благодарімо всім учасникам АТО, захищають наш город, захищають Україну. І сподіваємося, що буде мир над нашим небом. І в составі, звісно, України це однозначно. Тетяна Кукуріка, Роман Судаков, новини телеканал «Ексклюзив».